У ході перевірки виконання підприємствами міста заходів з поліпшення стану навколишнього природного середовища з'ясувалося, все частіше підприємства не йдуть на контакт з екологами і намагаються завадити їхній роботі. Підприємства почали уклонятися від посещення общественності, в тому числі то, що організовують екоуправління, то, що організовують екологічна інспекція, і це дуже важливий вопрос, тому що вже превратилась в таку цепочку. Ми розглядали водозброс по КЦРЗ, і по приглашенню Покровської районної ради ніхто не явився із КЦРЗ. Укрмеханубр нас не допустив на комісію здійснення, повідомили про це листом, що комісію не допускається. По сухій балці підприємство не допустило комісію на обстеження території підприємства по виконанню заходів з пилопридушення. Ну, при цьому здійснено обстеження санітарно-захисних зон шахти Фрунзе і шахти Ювілейна. Не вдалося екологам ознайомитися з виконанням заходів і на ArcelorMittal Кривий Ріг. Присутні на засіданні міської екологічної групи представники підприємства сказали, готові розповісти про заходи. Особисто представники громадськості, депутати і запросили і представників ЗМІ під це обстеження для того, щоб у Арселора була можливість довести громаді, що вони працюють в напрямку покращення екологічної ситуації. Але ви на перевірку не допустили, а зараз нам розповідаєте. Тим часом учасники засідання добре знайомі з ситуацією по АМКР. У фахівців-екологів цілий список нарікань щодо працюючих на цьому підприємстві джерел забруднення повітря. Відкритий склад, шахта управління має бути завантажена товарна продукція на рівні не вище 2 метрів від поверхні землі. Коли ми прибули, там висота складу сягала 30 метрів. Якщо дозволом передбачається 2 метри і площа 700 квадратних метрів – це одна кількість викидів забруднюючих речовин, якщо у нас розміщено 30 метрів висотою на 700 квадратних метрів, у нас надто завищується кількість викидів забруднюючих речовин. Учасники засідання робочої групи зголосилися – проблему зачинених дверей для екологів треба вирішувати і невідкладно. Я прошу всіх членів робочої групи напрацювати протокольні питання, які ми візьмемо і для себе, для виконання, і для суб'єктів господарювання, для того, щоб покращувати дану ситуацію. Валерій Кожухар, Артемій Мельник. Цей день.